На сесіях Рівної ради нерідко можна помітити порожні місця депутатів, хоча усі 42 обранці обіцяли чесно та сумлінно виконувати свої обов'язки. Присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Присягу складали на початку грудня. Відтоді відбулося 6 пленарних засідань Рівної ради. На них чомусь потрапили не всі депутати. У трійці тих, хто найменше відвідував сесії – Віталій Коваль. За сумісництвом – голова облдержадміністрації. За даними сервісу «Рівнерада Фою», його присутність становить 23%. Речник ОДА називає прогули Коваля вимушеними. На прикладі останнього засідання міської обласної рад вони відбулися в один день. Відповідно, Віталій Коваль був відсутній на засіданні міської ради на користь присутності на сесії на засіданні обласної ради як голова Рівненської ОДА. Через накладки у роботі голови ОДА часом бувають відповідні прогули. Ще менше відсоток присутності в Олександра Іванова. Депутат фракції «Слуга народу» має 13%. Окрім своєї депутатської діяльності, він працює на посаді директора однієї із будівельних компаній. Можливо, саме це було причиною прогулів. Уточнити це не вдалося, адже телефоном помічник депутата повідомив, що Олександр Іванов перебуває за кордоном. І найменший відсоток присутності на засіданнях в Миколи Бляшина від «Голосу» – 5%. На сесіях, які відбувалися новообраної ради, я був присутній на перших засіданнях, на інших засіданнях не був, тому що був у відрядженні в місті Києві, так як я працюю адвокатом. Відрядження або стан здоров'я – поважна причина не йти на сесію. Це не якась константа, скажімо так, що от все, цей депутат прогульник, тут вже питання власне виборців. Воно може підштовхувати їх, запитувати в депутатів, а чому ж, власне, коли ми вас обрали, ви не відвідуєте сесію. Це можна почути, наприклад, на початку засідання сесії, коли секретар міської ради оголошує про те, чому, наприклад, відсутні той чи інший депутат. Завдяки сервісу «Рівнерада Фою» можна відстежити голосування депутатів щодо конкретних питань, з'ясувати, чи підтримує депутат позицію своєї фракції, чи, наприклад, голосує інакше. Сервіс запустили ще торік. Відтак відома статистика і щодо депутатів Рівнеради попереднього скликання. Якщо топ-3, то, скажімо так, прогульників, і це вже можна назвати прогульниками. Чи, ну, але, знову ж таки, треба запитувати, які були причини їхніх невідвідування сесії. Це Бабат Олександр, Євтушенко Святослав та Мітін Юрій. Якщо взяти топ-5, то сюди ще входить Павелків Віталій і Муляренко Олексій. Михайло Балик пояснює, для депутатів-прогульників законом відповідальність не передбачена. Проте існує процедура відкликання депутата. Якщо протягом календарного року депутат пропустив більше 50% пленарних засідань сесії або роботи комісії, відповідно, це може бути причиною відкликання депутату. Хто може це зробити? Можуть виборці з того округу, де депутат обирався, і може партія, місцева організація партії, від яка висувала цього депутата. Андрій Токарський зазначає, процедура складна. Виборці повинні створити ініціативну групу, зібрати підписи, далі звернутися в ТВК. Якщо хтось таки захоче цим займатися, відкликати депутата можливо. Анастасія Ковальчук, Ігор Юрко, телеканал ITV.